як працює кишеньковий міні-проектор. Все підключив, на штатив поставив, все налаштував. Вимикаємо світло і дивимося. Досить непогано, правда? Підключив Соньку і зараз щось спробую. Напевно, якось спробую однією рукою, я не знаю як. Я б не сказав, що якість аж дуже крута. Ну, в принципі, може бути. Діткам пограти, підключити Соньку, подивитися якесь кіно. Для діток однозначно може бути, дивіться. Звісно, що не вистачає йому яскравості, реально. Я б сказав, яскравості дуже мало. Ну і чіткості, ну і він коштує, в принципі, фігню. 750 гривень, це вже не такі великі гроші для кишенькового проектора. Тим паче, можете включити його будь-де. Від павербанка включаєте десь на стіну будинку з машини і погнали. І будете грати... І будете грати ігри. Звук в нього досить такий собі, плоский, тому я підключив колоночку і через колоночку спарив його, все працює, все чудово. Підключив проектор до ноутбука через HDMI кабель, ідентично підключав приставочку. Тепер вимикаємо світло. І вмикаємо наше кіно. Хопа! Звук як в справжньому кінотеатрі. 2000 Pictures презентує. Ху-ху! Приховані фігури. Показую як якість, ну така якість. Гемптон, Вірджинія, 1960. Нормальна якість, я вважаю, за таку ціну. А тепер спробуй завести. Однозначно може бути. Якщо включити якесь мінімальне світло, то ми, ну, нічого не будемо так бачити. Тому що яскравості в нього, ну, дуже мало. Порівняно з дорожчими аналогами, яскравості мало. Тобто, якщо ви хочете щось бюджетне, ось, будь ласка. Якщо хочете щось краще, розраховуйте там від 5000 і пішло вище. А це так, чисто там... погратися. Все працює, все чудово. Підключив через музичний центр. Бачите, трошечки припав пилюкою він. Ну то таке. Все працює, все чудово. Зато звук, як в справжньому кінотеатрі. Я зламалася в такому невдалому місці. І ви собі можете дивитися фільм на просто здоровенному екрані. Круто, круто. Петровичу, як завжди, великі вподобайки. Коротеньке відео для вас записав, показав. І всім пока.